Добрий день, друзі! З вами дизайнер інтер'єру Віголи Сергій Михайлович. Сьогодні з вами хочу поспілкуватись саме про дитячу кімнату, а в реальності, значить, про розпис в дитячій кімнаті стіни. Ось ми бачимо тематику розпису стіни свинка Пеппа. Уже ми на стіночку положили основні елементи, основні плями. Залишається, звісно, нам ще багато роботи, але основна кількість ось таких от основних елементів вже не виконана. Користь такого розпису просто неймовірна. В першу чергу, що дитина зразу ж у своїй же кімнаті знайомиться із кольорами, із улюбленими своїми персонажами. Ну і, звісно, такий розпис саме у вашій дитячій кімнаті, розумієте, 100% зробить індивідуальний інтер'єр. Звісно, виконання може бути саме різноманітне, саме розпису. Ми обрали акрилові фарби. Звісно, після завершення загального розпису ми покриємо відповідно спеціалізованою лазурю, для того, щоб наш розпис стінки був водостійким. Ну, іншими словами, щоб ми могли спокійненько вологу уборочку зробити, взяли тряпочку, протерли, в нас чистенька, акуратненька, значить, стіночка, не розмиваючи, звісно, сам візерунок. Що можна сказати, звісно, про деталізацію тощо? По-різному можна висловити саму готовність, тому що деколи робиться імітація дитячого малюнку, що саме дитина це виконала, а не там художник, дизайнер, хтось таким чином. То, в принципі, вам треба поспілкуватися з дизайнером інтер'єру, який елемент саме вам цікавий. Чи художнього типу, чи розважального типу, чи, відповідно, ближче до дітей. Обов'язково, що мушу підкреслити, яскравість кольорів. Це одна з головних тематик у вас має бути разом з дизайнером і дитиною, і вами. Тобто ви маєте чітко вказати такі вподобання вашої дитини, який характер вашої дитини, тобто імпульсивний, чи навпаки більш такий меланхолічний. Для того, щоб ми чітко попали із яскравістю, ну і, звісно, з тематикою розпису ось такої стінки. Ми поглянемо, давайте, ось такі загальні плани, щоб ми зрозуміли, що, звісно, розпис в будь-якому випадку, чим більш масштабніший, тим більш сильніший ефект, це 100%. Тобто такого типу. Але іще раз зрозуміло, що нам потрібно буде спілкуватись 100% із дитиною, щоб дитина, звісно, сприйняла повноцінно цей розпис. Ось такого типу. Ну і, звісно, щоб цей малюночок, розпис слугував якомога більше, якомога, скажімо так, на довший термін розтягнути, треба, значить, поспілкуватись чітко з тематикою, саме з тематикою гадати. Ось що я хотів сказати саме про такий от розпис, саме в дитячій кімнаті. Якщо вам подобається ось такого типу декорація та розпис стін, буду радий з вами спілкуватись на своїй сторінці у Фейсбуку та Гуглі. Всього найкращого. До зустрічі.